хто зробив запаси пального соляри з осені чи зими 2021 року, той має шанс на кочівлю. Хто ж цього не зробив, так як і ми, для тих кочівля буде занадто ризикована та дороговартісна. Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні річ піде про нові правила перевезення бджіл на кочівлю. Виявляється, як показала ситуація з блокуванням морських портів, Україна харчує набагато більше країн, ніж ми думали. Вона харчує половину Європи більшу, вона харчує Африку, арабські країни і таке інше. За оцінками ООН, там може бути голод, причому з певною кількістю померлих. Ну, але не суть. Після того, як Євросоюз, Канада та Британія відмінила ввізне мито на українські товари, передусім на продукти харчування, є надія на те, що мед продовжать закупати, буде це все без проблем та навіть, можливо, з більшою ціною, тому що ж мита не буде. Окрім того, що не буде мита, країни ЄС скасований дозвіл на в'їзди вантажівок. Коротше, це ще одна послаблююча така норма, яка допоможе Україні експортувати все те, що вона експортувала до цього. Як кочівля бджіл виконувалася до війни? Значить, ви передусім маєте новий паспорт пасіки нового зразка, да? У вас до 15 травня він подовжений, тобто зроблені всі аналізи. Значить, ви визначилися їхати на кочівлю, ви їдете в Держпродслужбу, в ветеринарну медицину, берете там довідку, форма F1, там, де буде чітко написано, що немає карантинних хвороб і таке інше. І, в принципі, можете виїжджати на місце. Перед цим ви мали донести до відома власнику поля, що ви будете стояти там-то і там-то, але його дозвіл вам зовсім був не потрібен. Тобто він не міг вам заборонити стояти там-то чи там. Плюс до цього всього доводилося до відома ОТГ, щоб воно знало, де ви стоїте, тому що коли фермер кропить поля, він зобов'язаний повідомляти ОТГ за певну кількість часу до обробки поля. І ОТГ ж вас повідомляє. Тобто, якщо ви їдете до іншої ОТГ, ви точно таким же чином ставите до уваги ветеринарну медицину, показуєте їм цю форму F1, що немає карантинних хвороб, пасіка здорова, а також ставите до відома їх ОТГ, що ви приїхали, стоїте там-то і там-то. Ось і все. Також, якщо ви виїхали до іншого ОТГ, ви їм пред'являєте свій ветеринарний паспорт пасіки, а також ветеринарну медицину того району. Також показуєте з цією формою. Що ж змінилося? Я думаю, не треба мені повторятися, що у нас бойові дії, що у нас військовий стан і що у нас дуже багато блокпостів на дорогах. Частина з них потрібна, частина з них зовсім не потрібна, особливо, якщо в області немає і не було бойових дій. Значить, порядок досмотру на цих блокпостах може проводитися по-різному, зовсім по алгоритмам, які відомі тільки цим військовим чи бійцям тероборони, які стоять на цих блокпостах. Значить, на одному блокпості до вас можуть додовбатися за те, що у вас прописка там якась така, яка їм якась підозріла. Чи то ви з іншого району, чи то вам потрібно буде перед ними пояснювати. Він на інших блокпостах до вас можуть пред'явити свої претензії до того, що у вас є в багажнику. Коротше, я вважаю, що частину блокпостів можна було б без болісно скоротити. Але річ не про те. Значить, для того, щоб перевезти пасіку, вам потрібно використовувати нічні години. Нічні години – це ж, звісно, комендантські години. Значить, в комендантську годину, якщо це не під час тривоги ви йдете в бомбосховище, всі інші випадки заборонені. Ви не маєте права знаходитися на вулиці. Значить, що потрібно зробити? Ви йдете до свого ОТГ, пишете заяву на транспортування пасіки. В цій заяві ви вносите всі паспортні дані тих людей, які будуть виконувати цю роботу, тобто водії, вантажники, особисто ви і всі інші. Всі паспортні дані цих людей повинні бути в цій заяві. Всі документи, підтверджуючи особу, у цих людей мають бути на руках. Значить, ті люди, котрі лишаться на пасіці чергувати, також мають мати з собою документи, і їх паспортні дані також мають бути в цій заяві. В цій заяві також вказується точна дата та точний час транспортування пасіки. Потім, вочевидь, ви йдете з цією заявою до поліції і складаєте там маршрут. Маршрут має бути точним, відхиляння від нього не допускається, і в певних випадках вам може бути відмовлено в транспортуванні пасіки. Значить, зі сторони ветеринарної медицини Держпродслужби, якщо ваша пасіка має якісь карантинні хвороби, тобто аналізи, ті, що ви робите до 15 травня, виявили якісь хвороби, ви не маєте права фікувати інші території. А також зі сторони поліції, якщо приміром, район, куди ви хочете транспортувати бджіл, числиться або визначається як неблагополучний, тобто там може
може бути обстріли, якісь там прильоти, відльоти і таке інше. Вам може бути в такому випадку запропонована альтернатива. Тобто ви поліцію повідомляєте, де ще ви там бачили якісь медоноси, вони там корелюють його з своїми картами. І якщо все нормально, то вони вписують цей маршрут в оцю заяву. Ну, оцю заяву так, що складається в ОТГ, там, де всі є паспортні дані, поліція підписує, вписує туди маршрут, і ви спокійно собі їдете, пред'являючи на кожному блокпості оцю заяву і паспорта тих людей. Значить, тепер хочу сказати дещо з приводу землі, на якій буде розміщуватися ця пасіка. Якщо це з приміром обабіч там дороги біля якогось поля, чи там обабіч лісосмуги, вам не потрібно мати дозвіл від фермера. Тобто фермер не може вам чинити опір при розташуванні пасіки. Єдине, що ви можете зробити, це там погодити, ну там 200-300 метрів, де краще стати, щоб нікому не заважати, наприклад. А от якщо це, наприклад, землі лісового фонду, от, наприклад, ви захотіли виїхати там чи на липу, чи на акацію, ну, чи на чорноклен. Ось у нас буде зацвітати скоро чорноклен. Це все землі лісового фонду. Що ж тоді робити? Вам може бути відмовлено в доступі до лісового фонду, якщо ви знаходитеся в таких областях. Київський, Волинський, Житомирський, Миколаївський, Полтавський, Рівненський, Сумський, Хмельницький і Черкаський. Тобто, згідно з положеннями військового плану в цих областях, забороняється доступ до лісу взагалі, тобто не тільки з пасікою, а й взагалі там пішки, на велосипедах тощо. А також забороняється, якщо мені не зраджує пам'ять, доступ до річок. Тобто 30 метрів від берега – це захисна зона. Отуди, по-моєму, також не дозволяється доступ до цих водних ресурсів. Значить, тоді вам доведеться вести його або в іншу область, або відмовитися від такої поїздки. Ще цікавим є момент потрав бджіл, оприскування полів. Значить, згідно з законом, оцим наказом 338, який регулює дії при потравах бджіл, там є чітко прописано, що аграрій має інформувати ОТГ про час оприскування. І пасічник в такому разі має закрити бджіл на термін до 12 годин. Але є такі препарати, які діють значно довше. Тобто 24 години, там 48 і таке інше. Що ж робити в такому разі? Ну, отут я не знайшов інформації, але вочевидь, згідно логіки, разом із часом закриття льотків фермер має повідомити діючу речовину. Значить, якщо це та діюча речовина, яка діє довго, вам, вочевидь, потрібно в терміновому порядку погоджувати з ОТГ маршрут евакуації ваших бджіл звідтиля і назад, через певний проміжок часу. Ну, по-іншому, ніяк. Тобто, якщо ви стоїте біля лісопосадки, фермер кропить, наприклад, там, ну, я не знаю, чимось дуже токсичним, децисом, наприклад, да? Ви в короткий період їдете, берете оцей знову лист на транспортування бджіл, виходить так, якщо це вночі відбувається, транспортуєте бджіл на безпечну відстань, чекаєте там, ну, там, наприклад, добу, повертаєте бджіл за такою ж процедурою. Ну, якщо слідкувати логіці, то це буде тільки отак от. Друзі та колеги, я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Можливо, воно буде вам корисним. Хто наважиться на кочівлю, я вірю в нашу перемогу. Я бажаю якнайкращої деокупації всіх тих незаконно зайнятих районів і областей, які рашисти зараз займають. І все буде добре. Слава Україні!